Зумисно собі роздрукував на аркуші всі ті обіцянки, якими він сіяв для тих, хто йому бездумно аплодує, і не вимагає виконання цих обіцянок. Агітую, є такий сайт, слово і діло. Заходьте, заходьте, читайте, що вам лапшують, і за що ви пізніше не вимагаєте ніякої відповідальності. Пообіцяв він Іванісова, цього депутата, якого засуджено за згвалтування, виключити з партії, з фракції, якщо підтвердиться зґвалтування. Підтвердили зглотування. Що далі? Рибки-губ, що далі? У 2019 році, пообіцяно, буде завершена реорганізація Мінкульту вже 2020. До кінця 2019 року, обіцянка, в Черкасах буде завершено капітальний ремонт злітно-посадкою смуги місцевого аеропорту. Закінчили. Я в Черкасах не був, закінчили? Перевірте. Пообіцяв, на нормандській зустрічі ініціювати тему повернення Криму. Ви пам'ятаєте грудневий норманд. Щось про Крим ви там чули? Рибки гупі. Восени 2019 року, обіцянка, цитата: буде проведено низку реформ, які будуть сприяти притоку інвестицій. Максимум на що вони спромоглися, в Давосі дриснув про те, що вони будуть нянями для інвесторів. Няня міняє підгузники своїм рибкам гупі. Прекрасно. Далі, вести прозорі стосунки з підприємцями. Розкажіться підприємцям, які, яких зараз шмонають. Заступником міністра у справах ветеранів, обіцянка, буде людина поважного віку, пообіцяв президент, яка є експертом у справах ветеранів Другої стоїть. Зайдіть на сайт міністерства, подивіться список заступників міністра. Знайдете там поважну людину, експерта у справах ветеранів Другістової війни. Як знайдете, то мені напишете прізвище. Скажете. Пообіцяв направити очільнику Укравтодору список осіб в областях, яких не треба звільнити. Не знаю такого списку. Я не бачив. Може, ви бачили. Будуть призначатися нові голови правоохоронних органів. Мої вітання Арсенію Борисовичу Авакову. Нові якраз рулять у правоохоронних органах. Протягом трьох місяців буде передано 200 карет швидких. Це було сказано в, в вересні місяці. На кінець року не було цього зроблено. Я спеціально перевіряв. Пообіцяв президент не брати участі у шоу свого рідного 95-го кварталу. А ви виділи новорічний випуск того року, того дебільного 95-го кварталу? Хто там сидів в середині залу і постійно камера на нього працювала? Той, хто обіцяв туди не ходити. Рибки гупі, вам то подобається, правда? Укласти українсько-канадську угоду про мобільність молоді Кладено. Щодня будуть, а це важливо. Щодня ви пам'ятаєте, щодня він пообіцяв будуть записуватися відеозвернення до східних регіонів з метою популяризації західного вектору розвитку. Це пам'ятаю добре. Цю обіцянку він дійсно це обіцяв. Щодня записувати для наших братів зі сходу такі звернення. Де ті звернення, де то дета популяризація західного вектору розвитку? Пообіцяв сказав і так далі. Першим законопроектом стане проект закону про народовладдя. Не дочекаюся. Ну що, я воду взяти таку, знаєте, можна зіжмакати, то подерти. Я вам що скажу? Найщасливіший президент на світі наш президент, ніякий президент у світі не має такого прекрасного виборця. У всьому світі виборець, який проголосував за свого президента, пізніше його тримає, я хочу пикати, за інший орган за горло і витрісає виконання обіцянок. Він вам може кожний день говорити те, що ви хочете чути. Якраз чому тому що рибки 3 секунди.